Мешканці будинків по вулиці Богдана Завади розповіли журналістам Суспільного, коли в їхніх помешканнях зникла вода. У вас зараз в помешканні немає холодної води? Немає холодної води, тому що прорвало оце ж водовод. А коли це сталося, ви пам'ятаєте? Ну, це, мабуть, ночі. Вчора вода була? Була вода вчора, так. Водоканал здав інформацію таку, що води не буде в зв'язку з великою аварією. Я б не сказала, що дуже часто от такі аварії у нас бувають. Оця аварія, яка відбувається зараз, це вперше за цей рік і навіть от в прошлому році не було такого. З опівночі відключили водопостачання і в деяких будинках по сусідній вулиці Авраменка, повідомила місцева жителька Оксана Деребенко. Води немає з першої години ночі, потім у сусідніх будинках, це 16А, також немає. Ну, те, що сусіди сказали, стали вночі, вже не було. А тільки вранці я з'ясувала, що є гаряча. Я думала, взагалі ніякої не було. Запаси води були? Взагалі жодних запасів. Моїй дитині стало зле, а я навіть не могла їй зробити ні чай, ні водички налити, взагалі нічого. Це ми зночі, оце пів чайничка було і все. Неподалік місця аварії біля супермаркету, що по вулиці Спартака Маковського, зранку з-під землі бив струмінь каналізаційних стоків, розповіла Оксана Деребенко. Жінка відзняла його на мобільний телефон. Зранку лила вода, то був люк такий і там такий фонтан. Каналізаційні стоки? Каналізаційний люк був, да. У зв'язку з аварійною ситуацією на водогоні у ліцеї номер 34 перевели учнів на одноденне дистанційне навчання. Доповіли доповідною запискою відділ освіти, також надали інформацію класним керівникам, батькам, вчителям-предметникам. Працюємо і сподіваємося, що все скоро буде налагоджено. Тому що ми не можемо забезпечити харчування і вимогу санітарно-епідеміологічних вимог. На відрізку водогону зносились труби, пояснили працівники водоканалу, котрі безпосередньо усували порив. Кажуть, ремонтні роботи на аварійному відрізку розпочали вже о 23 годині 17 лютого. Протягом ночі досліджували всі наявні комунікації, що проходять поруч, а вже зранку знесли два дерева, корені яких охопили водогін, і почали замінювати пошкоджену трубу. Через погодні умови, і через вік, через матеріали, причин много. Тут працюють з ночі, з 23 годин. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.